До Дніпра повернулася спека. Початок вересня прогріє Дніпропетровщину до рекордних позначок термометра. Денна температура повітря триматиметься від 30 до 36 градусів. Прохолоду слід очікувати хіба що вночі, кажуть метеорологи. Тоді стовпчики термометрів не підійматимуться вище за 15-20 градусів. А от опадів до кінця тижня синоптики не прогнозують. Лише на вихідних в області пройдуть короткочасні дощі. 5 вересня короткочасний дощ, як я вже сказав, врешті 4-го без опадів, температура повітря вночі 15-20, день 27-32. Тобто календарне літо закінчилося, а метеорологічне літо ще продовжується.